На війні, як на війні, знову риблять гармати, та дорога на Берлін у нашого солдата. Ехав я із Берліна по дорогі прямой. Фашистську нечість вибухнув. Скільки літ, скільки зим, скільки літ, скільки зим, ми не бачились, брате, з тобою. Поки в петлі дорів, і атак чорний дим, і у пеклі ми лютого бою. Сльози й білі матерів гартували наш дім, розстріляли солдатські дороги. Ми нарешті жили, чуєш, братику мій, до жаданої так перемоги. 9 травня, генерички ронять білиці, 9 травня, не дали вам не ці близькі, 9 травня, такі ми юні ще були, 9 травня, так довго ми до тебе йшли, 9 травня, генерички ронять білиці, 9 травня, не дали вам не ці близькі, 9 травня, такі ми юні ще були, 9 травня, ми перемогли. Ранок ясний, на планеті стоять
друзям моїм і серцями з Дніпра не черпати. 9 травня, Геновишні ронять білий світ. 9 травня, Харкова пам'ять цілий світ. 9 травня, такими юні ще були. 9 травня, так довго ми до тебе йшли. 9 травня, Геновишні ронять білий світ. 9 травня, Харкова пам'ять цілий світ. 9 травня, такими юні ще були. П'ять чоловік, за годину 777, щохвилини 13 чоловік. А це ж були чиїсь сини, чоловіки, батьки, доньки, брати, сестри, діти. Мамо, дивись, лежать журавлі, і так жалібно в небі клекочуть. Ніби прощаються із нами, сказати ніби щось хочуть. Це, доню, не журавлі, це душі солдат відлітають, які полягли на війні, що мир і життя нам вертають. Іншим випало щастя дожити до залпів побідних. Іншим доля судилась вернутись до любих і рідних. Іншим небо дісталось, дороги, луги на світанні. Іншим дітей народили, дружини, кохані. Іншим гладять онуки, тремтіли руками. А вони все літають руками, руками, дітками. Кажется порой, что солдат с кровавых не пришедшие поли, не в землю нашу полегли когда, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя
часа. За те, щоб земля не зійшла з голубої орбіти, щоб в юному світі і нині, і прісно, і завше, в правічному ритмі за травмом приходило літо. Щоб ваші сини не були від батьків своїх старше, ми чесно своє одробили на ратному полі. 18 було нам в ту пору ясну, як весна перейшла в тепле літо. Нам судилось іти на жорстоку війну. І обох нас убито. Убито. А були б у нас діти, дівчатко, хлоп'я, вечори і погожі світання. Не судилось, не сталось, міраж просто все, не здійснилось. Тільки вітер дерева гойдає і пелюстки квітів несе. Мені прийшлось загинуть на світанку, в атаку рота вже встає. Я виходжу з вогнистого танку, щоб зустріти безсмертя своє. Не повернусь і я додому, мене вбито. Із землею зрівняли мій рів. У бетонній мішку Маобіту я сконав, я в тремблінці згорів. Зондер вбивці кричу, сповіщаю, потойбічною пам'яттю мщу. Не прощав, не простив, не прощаю. І ніколи уже не прощу. Ти прости мене, мамо, за чекання твоє довгожданне. Куля в грудях засіла, підвестись не дає із землі. Що загинув так рано, ти прости мене, мамо, що привіту від мене не приносить тобі журавлі. Та не вірте, що ми убиті. Ви сьогодні погляньте кругом, як це вітер, і сонце, і квіти. Як це колос в полях за Дніпром. Я – це новий і світлий Хрещатик. Я – це промінь гарячих долонь. Я – зелений барвінок, Хрещатик. Ми – це совість, це пам'ять. Це птиці у небі, це вічний вогонь. Мне кажется, порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Mm-hmm.
спокою. Схилімо голови перед мужністю, перед пам'яттю тих, кого навічно забрала війна. Хвилина мовчання, скорботи хвилина, то вдячність загиблим наша данина. Вічна пам'ять загиблим і безмежна наша вдячність всім, кому судилась щаслива доля вистояти, вижити, перемогти. Я бачила не раз, як біля вічного вогню плакав ветеран, плакав тихо, без слів, мов його втім вина, що могил стільки братських лишила війна. Може, очі сльозить гірких спогадів дим, може, в братській могилі його побратим, не від ран, що на тілі, від пам'яті ран, біля братських могил плаче знов ветеран. Прости, рядовому, вітчизна кохана, з іменням твоїм я пішов на війну. Прости, що не умер я славною смертю на полі бою. Прости, як вину. Все менше нас, прибульців із війни, все глибше наші спомини і думи. Ми все частіше чистим ордени і довше носимо старі костюми. Ми все пильніше в очі поколінь вдивляємось крізь опуклі скельця і смутку довга прохолодна тінь через моє перебігає серце. Старий солдат,
или сердце горит, или раны болят. Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть на смерть стоял. Почему же ты занят на сердце на том и в глазах, как в ручьях, блещет вечный огонь? И в глазах, как в ручьях, блещет вечный огонь. Та один літаку згорів, а ще другий в торпедному катері, третій теж у боях, а четвертого не знайшли у диму на полях ні живого, ні мертвого. Щастя випало п'ятому. Цілий вік на Майдані, тепер він стоятиме. Постаріла мать за мною. А вестей от сына нет и нет, но она все продолжает ждать, потому что верит, потому что мать. Oh,
Я не можу.
можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили? Хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили? Хто думає, що все так обернеться і на землі на нашій знову кров проллється. Майдан. Військові дії на сході нашої країни, на жаль, відкрили нову статистику воєнних втрат українців. Небесна сотня. Тисячі загиблих у військових діях АТО, серед них і наші земляки. Запалим в душах пам'яті свічу. Усіх загиблих пом'янемо. Нехай не розгорається нова війна, воєнне лихоліття обходить нас, мина. Горить свіча, і пам'яті сльоза, до того з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає. Над полем и над лесом играет на органе Бах торжественную мессу. Когда читает приговор Всевышний палачу над прахом братьев и сестер, зажги свою свечу. Седой туман клубится, вдове приходит мужа тень, и тени жертв к убийце. Когда звучит незримый хор, как ангелы в раю, над прахом братьев и сестер, зажги свою свечу. Не надо ворошить их прах, но в этот вечер, чтобы развеять в мире мрак, зажгите свечи. На свете нет
Oh.
Нехай мир, добробут, суспільна злагода нас, українців, стануть найкращим пам'ятником солдатам перемоги. Давайте пам'ятати, пишатися, перемагати!